На Росії пришвидшать випуск з вищих військових навчальних закладів. А чому? А тому, що тепер випускників одразу залучатимуть до війни проти України. Про це повідомили в Генштабі. Військове керівництво країни-агресорки вирішило 29 квітня достроково провести випуски з вищих військових навчальних закладів у Москві, Санкт-Петербурзі, Костромі, Пензі, Омську, Тюмені, Казані, Новосибірську, Вольську та Благовіщенську.